Допомоги дуже багато везуть. Спасибо велике всім людям, хто допомагає. І хліб привозять безкоштовний, і продукти харчування, і гігієну. І ну все, я дуже вдячна за це. Це росіяни розбили? Так, це ж школу розбили, садик, черговий центр і дві хати тут. Одно, це ж мого кума вбили. А з якого ти села? Михайлівка. Ми сюди приїхали до бабушки. Хтось дав папу, що він працює на дядька одного головного в селі. І тоді вони до нас приїхали. Ми сиділи в хаті, мамку там жорстко допитували, били по ребрам і так далі. Потім папу забрали, кудись вивезли, били по ребрам теж. Нам автомати до голови тикали.